батьки, бабусі, дідусі, вчителі. Сьогодні дуже радісний, хоча й сумний день одночасно. Сумний, бо ми прощаємося з нашою першою книжкою, букварем, який навчив нас читати і писати, який відкрив нам світ у дорогу знань. А радісний, бо ми подолали першу сходинку у нашому шкільному житті, першу і найважливішу. Подолали власною працею, подолали успішно. Тож слово нашим школярам. Школяр. Бо всім відомо, що без
Школи без нас, що мусиш їх набути, не стане своє життя ніколи таким в дитинстві мрієш. Народилася у краї, де сопілка гарно грає, де калина і смерека, і над хатою лелека. Народилася в сторонці, де сміється гарно сонце, лине пісня колоскова, українська рідна мова. Народилася на земельці, де біжить дітське джерельце, я батьків своїх дитина, і земля моя країна. Наші дітки затанцюють веселий.
та поруч щиро посміхнуся, і на вас радісно зайду. Читати. Не так, ну дуже дивно здавалося мені, і як писати рівно ці літери трудні, і навіть з паличками я впоратись не міг, криві та скарлючками, ну просто як на сміх. Пишу, виходить криво, не наче падав в бік, а потім як на диво писав, писав і все. Старався я не гарно, кривуль ніде нема, і ручка пише гарно, виписує сама. І літеру, і кому я пишу на кінець, і вже несу додому оцінку молодець. Перший раз малий Микола добиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, губку. П'ять, перо, граблі, подушку. На обід м'яку папушку, двох ведмедиків, лопату, вілочку до пустату. Лук і стріли, і рушницю, ще й букельку паяницю, ще й стільця, стола і парту, і географічну карту. Тракторця, машинку, мило, вже й на дворі зачуріло. Сів Микола, думку, чи все поклав у сумку. Вірш «Як не слід поводитися з книжками» розкаже Віка, Іринка і Михайло. Мама донечці в книгарні книжечки купила гарні, в них чого тільки нема, Галя стихне, аж співа. День минув, і книжки плачуть, бо постарились неначе. Галя їх як оглядала, часто фотик пальчі клала. Та папір такий брудний, хоч бери його та миш. А у Петренка миші книги найбрудніші, всі вони поплаті, порвані в горбаті, ну немає в них лиця, без початку, без кінця. Палітурки, як на джирки, ті книжки радають їм. Каже, правильно поводилися Галинка і Мишко з книжками? Ні. А як потрібно поводитися?
поводитися з книжками, хто розкаже? Не треба їх рвати, не треба їх кидати, не треба їх лити, і не треба з ними ще гратися, не можна їх кидати, не можна їх закопувати. Якщо у тебе вдома є кіт, не можна лишати на землі, бо кіт порве книжку. Приготували цікаві гуморески, тож послухаємо їх. Прошу. Ти знову спиш на уроці? Та ні, пані вчителько, хіба тут виспиться? Не сон, а одна мука. Степанко, а кого ти більше слухаєш? Маму чи тату? Маму. А чому? Бо раді, що говорить. Іванку, скільки яблуків лізу у великий кошик? Ні, скільки. Чому? Бо яблуки не вміють лазити. Іванку, а чому ти прямо за школу з грудними руками? А у мене немає інших. Дякуємо нашим батькам за їхню турботу. Прошу, діти.
мене дома і підмога. Труднощів я не боюсь. Ось моя допомога. Мама, рідним і тату. Мами, вас ми дуже любимо. І щоб вас не засмутить, лише високі пари будемо у щоденник носити. Так хоч і любий. Мамо, рідна, не аж вони дякують. Це чай, за те, що розум, щедрість, вміння, все видаєте ви для нас. За вашу ласку, братю і любов, спасибі скажемо вам знову і знову. Спасибі! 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 А зараз, шановні батьки, послухайте нашу абетку побажань. Ми спочинемо за літом, Мирку,
дзвіночок продзвонив. А цей час вміє митись, добре і відмінно вчитись, рано сонечком вставати, щоб у школу не поспати. Книжки зошити любити, вірші й правила вчити, акуратним завжди бути, щоб нічого не забути. Будемо вчитись ми сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що в них такі гарні діти. Благослови нас, добрий Боже, благослови, почиста мати, хай ваша ласка нам поможе знаннями смі надалі здобувати. Хай в нашому житті завжди буде весна і ніколи не настаріє. Хай до нового вночі дійде сна. І задумані збудуться мрії. А зараз слово Марії Володимирівні, ми хочемо послухати, чи переводить вона у нас другий клас, чи ми заслужили другокласниками. Прошу, Марія Володимирівна. Дорогі старшокласники, шановні батьки, гості, ви нам сьогодні принесли дуже багато хвилин радості. Дорогі батьки, наші діти, ще здається, недавно для них лунав першовесняний дзвінок. А сьогодні ви їх побачили вже такими майже дорослими. Вони всі навчилися читати, писати. Вони навіть дуже багато навчилися. Вони дотепні вірші читали, вони запальні танці танцювали, пісні. І сьогодні я хочу сказати вам усім присутнім, що рішенням педагогічної ради усі учні, 30 учнів 1 А класу, переведені до 2 А класу. Я хочу вам подякувати від імені всіх вчителів, які присутні в залі, які є в школі, за таке прекрасне, чудове свято. Я бажаю вам за великі літні канікули відпочити, набратися сил і з новими силами, з багатим здоров'ям і з великими успіхами прийти до школи в наступному навчальному році 1 вересня. Дякуємо вам, Марія Володимирівна. А вам, батьки, також дякую за вашу присутність, за підтримку на цьому святі. Свято наше закінчене, але ми можемо трошечки ще відпочити.